Доброго дня усім! З вами Іван Мацокін. І сьогодні я вам розповім про програму Flippity Video Game. За допомогою цієї програми, а також за допомогою онлайн-ресурсу Google Sheets, ви зможете робити свою власну вікторину. І більш того, ви зможете запустити цю вікторину у вигляді комп'ютерної гри. Зацікавлені? Ну, давайте розпочинати. Отже, спочатку нам треба розібратися, як взагалі це працює. Ось перед вашими очима знаходиться документ. Він на українській мові. Але я наглядно вам покажу, як все це треба робити. Отже, давайте розпочинати. Також хочу вам нагадати, що абсолютно усі посилання будуть у описі під відео. Отже, спочатку нам треба зробити копію шаблону. Ось так виглядає ця копія. Вона розділена на три пункти. Question – питання, answer – відповідь і distractor – відволікатор. Просто неправильне питання, яке буде відсвічуватися під час гри. Це абсолютно все можна редагувати, і якраз я трішки підготувався і створив таку коротеньку вікторину з історії України. Але ж як нам запустити саму відеогру? Коли ви відредагували цей файл, ви можете створити копію. І ось так от редагувати. Ви маєте нажати «Файл», «Поділитися», «Опублікувати в інтернеті», і вам висвітлиться ось така ссылка, ось таке посилання. Ви його копіюєте, натискаєте «Get the link here». Давайте видалимо. Вставляєте. Натискаєте Enter. І вам тут видається інше посилання на саму гру. Відкриваємо. І ось так виглядає гра. Ви можете вибрати, яким шрифтом буде виділятися текст. І також ви можете вибрати, чи ви хочете вписувати відповідь, чи вибирати з чотирьох варіантів. Давайте виберемо Monocraft і вибирати з чотирьох варіантів. Ну, ось так от виглядає ця гра. Ви можете робити абсолютно
абсолютно все, що вам забажається, як хочете, редагуйте, але головне, не редагуйте перші строчки, там, де question, answer і destructor. А так ви можете змінювати усе, що ви заважаєте, як ви заважаєте. А на цьому в мене все. Дякую, увагу і до побачення.